На Тернопільщині зафіксували спалахи кору та туберкульозу. За даними Тернопільського обласного лабораторного центру, у Вишнівецькій школі, що на Збаращині, 18 хворих на кір. Наразі заклад знаходиться на карантині. Проте, чому і досі продовжуються спалахи кору, про це сьогодні говоримо у програмі «Тема дня» із нашим гостем. А це Марія Павельєва, завідувач відділу обласного лабораторного центру МОЗ України. Доброго дня. Доброго дня. Глядачам нагадую, ми працюємо традиційно у прямому ефірі, тож маєте питання або хочете просто висловити свою думку, телефонуйте 25 25 97. Пані Марія, будь ласка, проінформуйте, яка наразі ситуація із цим спалахом у Вишнівецькій школі, скільки хворих, в якому вони стані, і буквально інформацію найновішу на даний момент. На сьогоднішній день ми дійсно говоримо, що зареєстрований спалах кору, пов'язаний з Вишнівецькою загальноосвітньою школою, що на Збаращині. Спалах у нас зареєстрований був ще в березні місяці, 23 березня, тобто тоді, коли ми, спалах реєструється тоді, коли є три і більше випадки, які взаємопов'язані. Відповідно, тоді було три випадки, на сьогоднішній день в цілому дійсно кількість дітей, яка безпосередньо відвідує цей заклад, є 18. А в цілому в спалах включає в себе 22 особи. Тобто там є ще 4 дорослих. Це люди, які пов'язані сімейними ще вогнищами. Тому, відповідно, якщо є спалах і вони взаємопов'язані, всі вони таким чином включаються. Відповідно, дійсно є інформація, відповідно, є навіть наказ директора школи про призупинення навчання, відповідно, з 12 по 18 квітня. І останній випадок захворювання в цій школі був зафіксований, зареєстрований 12 квітня. Тобто на сьогоднішній день ми маємо очікувати 21 день після останнього випадку захворювання з метою того, якщо більше випадків не буде реєструватися, ну, то таким чином тоді спалах буде закритий. Чи були в них, чи є в них ускладнення, і взагалі чи були вони вакциновані, ці діти? Ну, ми говоримо про те, що на сьогоднішній день ускладнень немає. Діти, ну, звичайно, вони, більшість з них перебуває в інфекційному відділенні Збаражської центральної районної лікарні з метою їх ізоляції і для того, щоб вони не були, скажімо, джерелом інфекції для інших. І, ну, крім того, скажімо так, що у частини цих дітей були щеплення, відповідно, частини це було частково щеплення, тобто недостатньо. Ми говоримо про те, що захист від кору – це вакцинація і має бути дворазове щеплення, тобто це є щеплення у 12 місяців або 1 рік, і наступне щеплення у нас має бути у 6 років. Ну, враховуючи таку ситуацію, що в нас були проблеми з постачанням вакцин, відповідно, ми на сьогоднішній день маємо таку ситуацію, що була велика кількість дітей, які не мали достатньої кількості щеплень або були щеплені з певним порушенням календаря. Тобто в той час, коли вони досягли певного віку, не було вакцини, відповідно, вони могли дощепитися. Ну, у минулому році ми проводили таке щеплення, коли вже отримали ми достатню кількість вакцини. Відповідно, минулому році ми проводили вакцинацію згідно календаря, а також тим дітям, які були недоохоплені. Відповідно, частина діток десь доохоплюється. Але ще є певна кількість дітей, яка все ж таки недоохоплена. Ну, і на сьогоднішній день, звичайно, їх треба всіх доохопити для того, щоб все ж таки діти мали певний імунітет і захист від кору. Чи є діючі спалахи кору по області в інших місцях? Звичайно, що є. На сьогодні ми можемо сказати, що у нас 8 діючих спалахів. Це є і Чортківський район, це є Шумський район, там в Чорткові не один спалах, там є він і з Чортківським вищим професійним училищем, також пов'язаний з гуманітарно-педагогічним коледжем. Тобто спалахи є, і вони є ще діючі. Вони закриваються тоді, коли більше випадків взаємопов'язаних з цим спалахом не реєструється. А взагалі з початку року в нас вже було зареєстровано 19 спалахів. 19 спалахів? Так. Відповідно, якщо порівняти, це ми тільки почали, ми говоримо про сьогодні, це є квітень місяць. В цілому за минулий рік у нас було зареєстровано 10 спалахів.
Якщо в загальній кількості, то за даними МОЗ, з початку року більше 9 тисяч хворих по всій Україні. А в нас в області яка частка з цієї кількості? У нас в області за 3 місяці зареєстровано 490 випадків. Будь ласка, порівняйте з попередніми роками, бо нашим глядачам якщо, не зовсім розуміло. Взяти навіть 2017 рік, в 2017 році у нас це був прогнозований рік, і ми очікували, що в нас почнеться ріст захворюваності. Він у нас розпочався з червня місяця. За минулий рік, цілий, з червня до кінця грудня, у нас було зареєстровано 268 випадків кору. За весь рік? Це за весь рік. На сьогодні ми говоримо лише за 3 місяці 490, і з початку квітня у нас вже є 177 первинних діагнозів. Тобто ми говоримо про те, що випадки не припиняються, а кір продовжує, випадки продовжують реєструватися. Відповідно, в цьому році ми очікуємо ще більшу кількість захворювань, ніж минулому. Якщо взяти 2016 рік, там взагалі випадки кору не реєструвалися. Ну, на щастя, в нас немає летальних випадків. Звичайно, правильно? Летальних випадків немає. Ну, те, що в нас є ускладнення, то ми говоримо, але в такій загальній кількості, наприклад, із 490 випадків в цьому році лише 10 випадків, які ускладнені там бронхопневмонією. Тобто вони просто проліковані і, можливо, треба було затратити довший час. Відповідно, можливо, потрібна була цим дітям госпіталізація для того, щоб все ж таки ці ускладнення вилікувати. Ви сказали, що випадки кору почали фіксувати в 2017 році, починаючи з червня. Так. Скажіть, в якому місяці ми були на піку по кількості хворих і чи пішла тенденція на спад? В минулому році пік захворюваності у нас був у листопаді, там було 102 випадки, це минулий рік. Якщо взяти цей рік, у нас в січні 124, в лютому 144 і в березні 222. Тобто, якщо проаналізувати всі ці місяці, у березні місяці у нас було зареєстровано найбільша кількість випадків. Хоча, враховуючи прогнози, мабуть, і квітень також буде таким піковим, тобто буде велика кількість випадків зареєстрована. Тобто, ми прогнозували про те, що кількість і реєстрація кору буде тривати десь, мабуть, до кінця травня, можливо, десь там червень ще охопить. Потім, можливо, буде тимчасове зниження захворюваності, і в вересні місяці знову почнеться ріст захворюваності, тому що це будуть формуватися організовані колективи, відповідно, певна кількість дітей буде повертатися. Крім того, літні місяці люди виїжджають, відпочивають, міграція відбувається. І це також один із факторів, який може призвести далі, що в вересні місяці знову почнуть реєструватися випадки кору. Таку велику кількість хворих на кір фіксували в 2012 році. Чи можна сказати, що буквально дані цього року перевищують по кількості хворих 2012 рік? Поки що в 2012 році в нас було зареєстровано у межах 1200 випадків за цілий рік. Тобто ми говоримо про те, що ми ще не досягли тої захворюваності. Хоча якщо ми будемо реєструвати випадки кору такими темпами, то, можливо, ми і перевершимо цифру 2012 року. І крім того, там, скажімо, більшість випадків, вона вся майже реєструвалася у 2012 році. Відповідно, воно реєструвалося з січня, майже круглий рік. Відповідно, тому кількість була більша. Зараз ми говоримо про те, що ми почали реєструвати з 2017 року, і ми бачимо, що пік переходить на 2018 рік. Тому, якщо аналізувати, то, відповідно, кількість і може бути, якщо з 2017 року, то кількість, звичайно, що може бути більше. Я правильно вас розумію, що в 2018 році ми можемо залишатися на рівні по кількості захворюваності на кір, і, можливо, аж в 2019 році вже піде на спад, оскільки ця хвороба, ви казали, має циклічність, певно? Так, для неї характерна циклічність, і дійсно ми можемо ще 2018 рік захоплювати, цілий 2018 рік, і, можливо, десь ще в 2019 році можуть реєструватися випадки, тобто дійсно піде зниження уже захворюваності. Ми очікуємо. З чим пов'язується саме така ситуація? В чим причина? І я знаю, що був низький рівень вакцинації. Яка ситуація зараз? Чи досягли ми цієї планки у 95% вакцинованих?
дітей? Ну, ми за один рік ми не могли досягнути такої планки, тобто щепити все населення. Відповідно, ті планові групи, згідно календаря, які були заплановані в минулому році, вони охоплені в межах там 95-96%. Але тим не менше є ще кількість дітей, яка була по різних причинах недоохоплена в минулі роки. Відповідно, вони ще є, це діти, які мають порушення календаря. Відповідно, ці всі діти, які, наприклад, в минулому році розпочали, бо є такі діти, що вони вже мають і більше ніж 6 років, але не мали жодної вакцинації, то таким чином проводиться перше щеплення, і, відповідно, через місяць, через декілька місяців проводиться наступне щеплення для того, щоб діти отримали і могли отримати достатнього імунітету і мати захист. Відповідно, є ще певна когорта дітей, які проводять щеплення на сьогодні. Крім того, якщо взяти планові щеплення в поточному році, ті, які були заплановані діти, відповідно, вони також ще недостатньо охоплені, там 22% і 20%. Тобто це є недостатньо, це в зв'язку з тим, що на початку року був залишок вакцини, потім вакцину активно почали використовувати, і був певний проміжок часу, коли вакцина була відсутня в області, відповідно, щеплення майже не проводили. Зараз вакцина вже знову з'явилася в області. Ще в березні місяці таким чином ми зараз будемо активно продовжувати вакцинацію і ревакцинацію. Чи достатньо зараз вакцини? Ну, звичайно, її недостатньо, але тим не менше, скажімо так, роботи на місяць-півтора цієї кількості вакцини достатньо для того, щоб все ж таки працювати плідно хоча б і місяць-півтора. Якщо гарно працювати, то відповідно вакцини може вистачити. Якщо в відсотках, то скільки є від загальної необхідної кількості? Ну, ми приблизно отримали приблизно десь 12% вакцини, відповідно, ну, можливо, кількість вакцини десь є 15-17%, це відсоток забезпечення вакцини. Але, в принципі, ми говоримо про те, що інформація є з Міністерства охорони здоров'я, що у квітні місяці поступить нова партія вакцини, відповідно, вакцина знову буде поступати в регіони. Тому ми маємо просто певний запас цієї вакцини для того, щоб ми могли скористатися нею і провести щеплення тим дітям, які зараз потребують цього. А буде нова партія, відповідно, ми будемо її доохоплювати. Ну так, у межах десь, мабуть, до 20% ми забезпечені були вакциною от зараз на сьогоднішній день. Раніше батьків було побоювання стосовно використання вакцини. У зв'язку з ситуацією із кором, чи змінилася їхня думка, чи почали вони активніше щеплювати дітей? Ну, ми це відчули, мабуть, в лютому місяці, коли кінець січня, лютий, звичайно, було недостатньо вакцини. І в цей період у нас так завжди є, що коли недостатньо вакцини, батьки дуже активно починають приходити і на щеплення дітей, ті навіть батьки, які відмовлялися довший період від щеплень. Відповідно, звичайно, був великий ажіотаж, і тому ті залишки вакцини, вони миттєво розійшлися, тобто були використані для проведення щеплень дитячого населення. Відповідно, тому така склалася ситуація, що певний проміжок часу ми не мали чим проводити щеплення. Відповідно, і в зв'язку з тим, що вся Україна проводила щеплення, неможливий був такий провести перерозподіл. І тому ми трошки зачекали, відповідно, у березні отримали і розподілили ту вакцину. Тому на сьогоднішній день вакцина є ще в лікувальних закладах. І, відповідно, батьки можуть звертатися в лікувальні заклади за місцем проживання для того, щоб провести щеплення своїм дітям. Вже говорилося про те, що раніше вважалося, що кір – це хвороба дитяча. Бачимо, що хворіють зараз і дорослі. Близько 20-22% складають дорослі. І проблема в тому, що в дорослих ця хвороба виникає найчастіше ускладнення. В дітей вона протікає менш безболісно, правильно? Чи є тенденція до росту відсотку дорослих у загальній кількості хворих? Є. На сьогоднішній день ми можемо сказати, що в цьому поточному році кількість дорослих в нас у відсотка складає 41,2%. Тобто хворіє і доросле населення, зокрема, це і студенти. У нас був зареєстрований спалах, це медичний університет, там хворіли студенти. І таким чином, тому що вони вже вважаються як доросле населення. Але в більшості випадків, якщо взяти їхній імунний статус, то ми не можемо чітко сказати, тому що в них відсутні дані за щеплення. І в дорослих багатьох відсутні дані за щеплення. Тому проаналізувати, були вони вакциновані чи не були,
На сьогоднішній день важко. Хоча ми говоримо, що ті, які захворіли, то 28% вони взагалі не щеплені. Це говорить про те, що все ж таки хворіють як щеплені, так і не щеплені. 15% вони отримали лише одну дозу вакцини, тобто, скажімо так, недостатньо. І 35%, це згідно даних, тобто дані, які є документально зафіксовані, то це є 35,5%, це є щеплені дворазово. Я так розумію, що це є наслідки того, що впродовж років відбувалося зниження кількості вакцинованих людей. Батьки вирішили, що їхнім дітям це не потрібно. Мабуть, так, що були перш за все, це була недостатня кількість вакцини. І, мабуть, ця недостатня кількість вакцини, вона все ж таки вплинула на те, що батьки, можливо, зверталися один раз, другий раз, нема вакцини. І таким чином, скажімо так, вони вже більше і не приходили, бо дійсно були досить великі перебої не тільки з вакциною КПК, а й з іншими вакцинами. Крім того, деякі батьки все ж таки були відмовниками. Вони вважали, що все ж таки їхнім дітям не потрібно щеплюватися проти кору, що це їм не грозить. Як ми сьогодні бачимо, що кір – це така інфекція, це і повітряно-краплина, по-перше, інфекція. Вона має надзвичайно високу сприйнятливість. Це майже до 100% сприйнятливість. Тобто, якщо взяти в закритому колективі і пустити одного хворого, то, відповідно, скажімо так, ті, які не щеплені, то їх досить, може і близько 90 осіб захворіти на кір. Крім того, ми говоримо про те, що характерно для цієї інфекції, що хворий на кір, він є заразний майже 10 днів. Починаючи з початкового прояву, коли ще, скажімо так, ні висипання немає, і в той же самий період висипання. Відповідно, люди, які вже хворі, вони є заразні, але вони про це не знають. І тим не менше, вони можуть перебувати в транспорті, в лікувальних закладах, тобто всюди. І ви можете з ними спілкуватися, тому що людина думає, можливо, у нього якісь гострі респіраторні вірусні інфекції, тому що початок може бути схожий на гострий респіраторний, але тим не менше потім вже появляється, найчастіше виставляється діагноз тоді, коли є вже висипання. І відповідно весь цей період людина є заразна, коли людина ходить, коли людина спілкується, при чханні, при кашлі, при спілкуванні, відповідно, збудник виділяється в зовнішнє середовище і він зустрічає, наприклад, ослаблені організми. Коли є діти, наприклад, ослаблені, коли вони мали якусь соматичну патологію, в цей час вони просто надзвичайно сприйнятливі до цього вірусу. І відповідно таким чином вони дійсно хворіють. Але ми говоримо про те, що можливо, навіть в щеплених і навіть в дорослих захворюваність проходило в легких формах, тобто вони в більшості випадків не потребували госпіталізації. Госпіталізація потребувалась тоді, коли це, наприклад, були або гуртожиток, де, відповідно, треба конкретно ізолювати хворого для того, щоб він не поширював і далі збутника таким чином. Відповідно, десь як були пневмонії. В більшості випадків це... Оцінюючи ситуацію із кором, відомий лікар Євген Комаровський сказав, що ситуація з кором – це лише квіточки, більшу небезпеку становить дифтерія. Чому, на вашу думку, чи погоджуєтесь ви з його словами, чи він трохи перебільшує, ситуація не така критична? Мабуть, я погоджуюся з Євгеном Комаровським в зв'язку з тим, що дійсно, якщо проаналізувати, то щеплень проти дифтерії, скажімо, проводилися, скажімо, незадовільно. Відповідно, у нас довший час була дійсно відсутня вакцина для щеплення дорослого населення. Тобто, починаючи з 2012 року, вакцина поступала недостатньо і нерегулярно. Відповідно, величезна кількість дорослого населення не ревакцинована. А згідно нашого календаря профілактичних щеплень, кожних 10 років треба поновлювати ці щеплення для того, щоб вони просто зберігалися і був певний захист у людей. Люди не щеплені. Крім того, були порушення в щепленні дитячого населення. Чому? Тому що також ту вакцину, яку ми отримали комбіновану, п'ятивалентну, вона була дуже добра, вона гарно переносила з дітками, але її було недостатньо. Останні роки ми почали зовсім іншу вакцину отримувати централізовано. Це
Вакцина також проти дифтерії і правця, але тим не менше, спочатку її було недостатньо, тобто обмежена кількість, не всі діти могли щепитися. Відповідно, дітки хворіють, коли вони приходять там на щеплення, вони хворі, тобто все це відстрочується. Відповідно, таким чином десь недостатня кількість цієї вакцини, недостатньо діти щеплені. І на сьогоднішній день ми можемо сказати, що наші діти не мають достатнього імунітету. Тому ми говоримо про те, що все ж таки ускладнення від дифтерії набагато серйозніші, і відповідно там є велика летальність, яка набагато більша від корі. На сьогоднішній день ми маємо при такій великій кількості, ми маємо скільки? 9 померлих по області. В Україні. А по області в нас немає. А якщо згадати роки, коли в нас реєструвалася дифтерія, то відповідно там була і вища летальність, ніж є при корі. Тому, звичайно, ми звертаємося до населення області, зокрема, на сьогоднішній день область забезпечена вакцинами як проти дифтерії дитячого населення, так і дорослого населення. Тому ми просто звертаємось до всіх, що потрібно прийти і щепитись. Також стосовно спалаху туберкульозу. Знаємо, що останні роки, буквально останні 5 років по всій Україні була тенденція до зниження кількості хворих на туберкульоз. Водночас, за вашими даними, за даними лабораторного центру, фіксується спалах туберкульозу. Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше про це. Ми не можемо сказати, що це спалах туберкульозу. Просто в нас проводиться щоденний моніторинг захворюваності і випадки, різна кількість випадків. Є так, що за один день може реєструватися один випадок, є так, що реєструється там 7, 6 і 10 випадків. Ситуація в тому, що захворюваність на туберкульоз, звичайно, вона є, вона реєструється. Так, в останні роки просто йде тенденція до зниження активних форм туберкульозу. Але, тим не менше, якщо взяти і проаналізувати показники за рік, то показник за минулий рік, він був там в межах 37 випадків на 100 тисяч населення. Але за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, показник, який сягає 30 випадків, це вже є небезпечно. І, скажімо, колись в певні часи було оголошено епідемію в Україні, якщо більше 30 випадків на 100 тисяч населення реєструвалося. Мова йде про те, що, звичайно, кількість знижується, але в той же час починає зростати захворюваність. І серед дітей реєструються випадки, серед дітей, серед підлітків. Крім того, реєструється випадки, коли йде бацилярні, тобто коли йде виділення збудника від хворих. Відповідно, от навіть в цьому році вже є за 3 місяці 67% питома вага. В структурі виявлених це 67%, це вони є бацилярні. Крім того, реєструються випадки з деструкцією, тобто це вже з розпадом тканин, тобто це є запущені форми. Відповідно, за 3 місяці у нас зареєстровано 56% запущених форм, тобто це є досить багато. В цілому за рік воно десь вирівнюється, але в межах 50% воно все рівно залишається. Тобто ми говоримо, що оце є погано. Крім того, охоплення туберкулінною діагностикою. У нас щорічного охоплення знижується за рахунок того, що туберкулін в останні роки передано на закупівлю місцевим органам. У нас є відеоматеріал, я якраз хочу показати нашим телеглядачам. Будь ласка, режисерів, прошу включити його. План закупівлі туберкуліну на Тернопільщині виконано лише на 10,9%. І не завжди у цьому винні медики. Якщо протитуберкульозні препарати і вакцина БЦЖ поставляються державою, централізована закупівля, то туберкулін закупляється за кошти місцевих бюджетів. Це на розгляд місцевих бюджетів. Закуплять чи не закуплять? Ну, рахують, що така стаття видатків для них не дуже актуальна, так, не дуже важлива. Ситуація прикра, констатує Марія Павелєва. В об'єднаних територіальних громадах, зокрема, мали би подбати про закупівлю туберкуліну. Але там не завжди розуміють, наскільки це важливо. Фтизіатрія області нині перебуває на етапі реорганізації та оптимізації. Протягом 2016-17 років скоротили 180 ліжок у стаціонарах та 60 у санаторіях фтизіатричного профілю. Зокрема, з 1 травня цього року припиняє роботу Яблунівський протитуберкульозний
туберкульозний дитячий санаторій. А через рік-два в області залишиться лише один профільний диспансер. Головний лікар Тернопільського обласного протитуберкульозного диспансеру Вадим Рудик каже, ці зміни пов'язані зі зменшенням кількості хворих та новими підходами до лікування. Головний акцент роблять на амбулаторному наданні допомоги. Отож, скажіть, будь ласка, яке зараз охоплення туберкулінною діагностикою, чи змінилася якимось чином ситуація? Відсоток забезпечення далі лишається дуже низьким, це 7,2% забезпеченості. І, відповідно, охоплення складає 1,46%. Тобто це є дуже великий мізер. Це є надзвичайно, враховуючи те, що туберкулінна діагностика – це один із ранніх методів діагностики, зокрема серед дитячого населення. Я сподіваюся, нас зараз чують, дивляться, а люди, які можуть вплинути на цю ситуацію, і все-таки ситуація зміниться. Я вам наразі дякую за розмову, наш ефірний час завершується. Глядачам дякую, що були з нами. Це була програма «Тема дня». Дивіться нас кожного дня о 19:20. До побачення.